Спонсор передачі «Кнауф». Весна набирає обертів, і наш проект теж не пасе задніх. Майстри ремонту, як завжди, у доброму гуморі і готові до завдань будь-якої складності. Тим паче, що нарешті до керма повертається наш улюблений дизайнер. А це означає, що сумно точно не буде. Аліна Яківюк – дизайнер-профі, майстер креативу та гуру фантазії. Профіль Аліни – інтер'єри житлових просторів, квартири та приватні будинки. У своїх роботах вона завжди поєднує сучасні тенденції і забаганки господарів. Аліна Яківюк у своїй роботі стрімко набирає обертів і, напевно, зараз є одним з найкращих молодих українських спеціалістів. Доброго ранку! Вас вітає передача «Майстри ремонту». І сьогодні ми працюємо над спальною для другої половинки нашого героя. Артур – молодий хлопець, який обожнює мандрівки та пригоди. Після роботи із задоволенням проводить час за співами в караоке, а у години релаксу відправляється ловити рибу. Адже вважає, що кращого відпочинку на кілька годин годі й шукати. До нашого проекту він теж звернувся у пошуках спокою і побажав, аби майстри ремонту зробили для нього і його другої половинки затишну спальню. Доброго дня, мене звати Артур. Я звернувся на вашу телепрограму, щоб ви допомогли мені зробити подарунок, сюрприз для моєї другої половинки. Хочемо зробити спальню. Стосовно стилю, подобається сучасна класика. Нам ще потрібно робоче місце, щоб було, і дуже багато речей, потрібно щось з цим придумати. Повністю довіряю і можу покластися на вашого такого дизайнера. За побажанням господаря, у спальні ми повинні передбачити місце для відпочинку, робочу зону і, звичайно, куточок, де дівчина Артура зможе наводити вранішню красу. Завдання не з легких, проте ми маємо нову будову, гарне планування та нестримну фантазію Аліни. Погодьтеся, на руках безпрограшна ремонтна комбінація. А сьогодні ми будемо працювати над спальнею. І я уже створила обмірний план, а також створила планувальне рішення. Стиль нашої спальні – сучасна класика. І це буде підкреслюватися як підлогою, так і текстилем, так і освітленням. По кольоровій гамі це у нас теплі нюдові відтінки із акцентом на ліжко. І поки наш дизайнер працює над останніми штрихами свого проєкту, ми пропонуємо вам подивитись цікавий майстер-клас. Технологія машинного нанесення штукатурних сумішей в Україні здобуває з кожним днем все більше прихильників. Зменшення часу та витрат праці для досягнення найкращого результату є тому запорукою. На першому етапі потрібно провести ґрунтування поверхонь. Це дуже важливо, адже ґрунтівка виконує три функції – знепилює поверхню, зміцнює її та надає здатності до рівномірного всмоктування вологи. Для пористих поверхонь найбільше підійде ґрунтівка Knauf Grundermittel. Слід зауважити, що ця ґрунтівка концентрована, і її потрібно розбавити водою 1:3. Щоб поверхня була рівною, встановлюємо штукатурні маяки. Місця примикання різнорідних поверхонь, наприклад, бетону і будівельних блоків, слід зміцнити армувальною сіткою шириною не менше 30 см. Серед усіх гіпсових сумішей для машинного нанесення на ринку Європи і України найпопулярнішим продуктом є штукатурка Knauf MP75. Ще ні один з виробників не зміг наблизитися до неї за якістю та легкістю у застосуванні. Застосування штукатурної станції дозволяє механізувати найбільш трудоємні процеси – приготування штукатурного розчину і його нанесення. Тому продуктивність праці зростає в декілька разів. Штукатурна суміш Knauf MP75 у своєму складі, крім гіпсового вяжучого, містить ще й перліт, що дозволяє майже вполовину зменшити її вагу та додає цілу купу гарних властивостей. Нанесений розчин вирівнюється по заздалегідь встановленим маячкам за допомогою правила. Шпателем виправляємо невеликі дефекти. Після того, як наша штукатурка почне дужавіти, розмочуємо поверхню губчастою теркою.
і загладжуємо шпателем до гладенького стану. Сучасна класика любить колір. Тільки нічого занадто простого і занадто яскравого. Темні, глибокі, винні, сині, сірі кольори, матові димчасті відтінки, чорний. Ця гама має добрий вигляд як в обробці, так і в оформленні, меблів, декору, текстилю. Прекрасно впишуться в інтер'єр шпалери з великим малюнком. Їх краще використовувати як невеликий акцент, фрагментарно або для того, щоб зонувати простір. Ну що ж, почнемо з фарбування. На стіни ми наносимо глибоко матову фарбу білого кольору Perfect Interior торгової марки FT Professional, що призначена для фарбування стін і стель вітальень, кабінетів, їдалень, кухонь або ж спальних кімнат, як у нашому випадку. Фарба зроблена за шведською рецептурою на водній основі і під час нанесення не має запаху і, що дуже важливо, не містить для здоров'я шкідливих речовин. І ще одне. Фарба легко миється та не вбирає запахи. А підкреслює наш стиль підлога теплого відтінку стилізації ялинка. Спальня у класичному стилі – це апріорі якісне покриття для підлоги. Зазвичай з фактурою натурального дерева. Саме тому ми звернулися до наших партнерів з салону Viopol, у якому дизайнер обрала міцний ламінат від Kindel з колекції Natural Dub. Декор дуб фортеця Рочеста. Це екологічне покриття, яке має сертифікат «Блакитний ангел» та володіє низкою відмінних характеристик. Надміцний накладний замок Kindel Lock забезпечує з'єднання в два рази сильніше звичайного 5G замку, а плита високої щільності HDF Optima забезпечує підвищену вологостійкість. Не забули ми й про зовнішній вигляд. Глибока синхронна структура повторює малюнок деревини. На плиті можна навіть роздивитися наявність невеликих сучків та природних дефектів, аби надати покриттю найбільшої автентичності у порівнянні із натуральним деревом. Наш герой обожнює мандрівки, тож у його спальні Аліна вирішила створити невеличкий природній куточок, що закриватиме спальню Артура та його другої половинки від сторонніх очей. Магію природи ми створимо за допомогою фотошпалер із зображенням гілок тропічних дерев від наших давніх партнерів з компанії «Світ Фотошпалер». Матеріал, з якого виконані шпалери – це вініл на основі флізеліну. Він дуже практичний. Шпалери міцні, вони не рвуться і не розтягуються, як, наприклад, паперові. Саме тому їх дуже легко монтувати навіть самостійно. Окремої уваги заслуговують кольори. Аби вони мали такий яскравий та чіткий вигляд, для нанесення зображення використовуються фарби HP Latex. Вони екологічні, зроблені на водній основі без додавання розчинників, не мають запаху та шкідливих випарів. Тому ідеально підходять для спальних кімнат. Жоден мій проект не обходиться без моєї улюбленої натяжної матової білої стелі. Стеля в спальні нашого героя буде біла матова. Для виконання цього завдання дизайнер обрала компанію Legrad, що не тільки професійно виконала заміри, а ще й провела детальну консультацію щодо конструкції матеріалів, аби сформувати найактуальніший варіант для нашого випадку. Вибір натяжної стелі теж є невипадковим, адже це рішення дозволить не тільки заховати усі електрокомунікації, а ще й зробить приміщення візуально вищим та об'ємнішим. Сучасна класика – це не просто напрямок в дизайні інтер'єру. Це стиль життя, спосіб мислення, вишукане поєднання елегантності і функціональності. Звичайно, нинішня інтерпретація класичного стилю позбавлена манірності, ніяких барокових завитків.
Сучасна класика – це ґрунтовані конструкції і прямолінійні форми. М'які, плавні вигини і жорсткі лінії ідеально доповнюють один одного. Сучасна класика – це розкутий, зухвалий, сміливий, але разом з тим гармонійний, комфортний і впізнаваний стиль. Особливим для спальні є місце для зберігання речей. І це у нас велика шафа і ліжко з нішею. У нашого героя та його другої половинки досить багато речей, які потрібно десь розмістити. Тож не дивно, що Аліна передбачила у кімнаті містку шафу-купе від наших партнерів «Табуретка.UA». Шафа «Альто» романтичного кольору «Північне сяйво» вирішить усі потреби наших героїв. Велика кількість секцій дозволить нашим героям розділити увесь простір шафи між собою. Тут знайдеться місце і для довгого одягу, і для білизни, і для інших речей. Завдяки тонким лініям обрамлення фасаду та трьом молдингам, масив шафи має легкий та стильний вигляд та абсолютно не обтяжує простір приміщення. Доповнює практичну конструкцію зручна розсувна система «Альто», яка не тільки дозволяє легко відкривати двері, але й виділяється своїм сучасним дизайном хромованого профілю. А кольоровим акцентом нашої спальні є ліжко кольору фуксія. Вишукане ліжко для спальні нашого героя ми замовили на фабриці м'яких меблів «Доміно». Двоспальне ліжко «Тіфані» – це елегантність і стиль, поєднані у класичному стилі. Натуральні матеріали та якісна фурнітура, що виконана під час виготовлення ліжка, гарантує його довгу експлуатацію. А містка ніша для постільної білизни дозволить легко заховати усе необхідне від сторонніх очей. Окремої уваги заслуговує узголів'я, яке нагадує нам про стародавні часи заможних королей та палацової розкоші. Насичений темний колір додає виробу глибини та загадковості і робить його одним із головних акцентів сьогоднішнього перетворення. Матрац та білизну для ліжка нашого героя ми підібрали в компанії «Камфор». Матрац «Октава» серії «Світ Сліп» – це зручна модель із різнобічною жорсткістю. Завдяки п'ятизонному пружинному блоку Pocket Spring 5, що спроєктований з урахуванням фізіології людського тіла, відбувається спеціальне чергування посиленої і делікатної підтримки тіла, що дозволяє зберегти правильне положення хребта під час сну. Потрібна жорсткість досягається за рахунок використання у матраці кокосової койри і шару Thermoflex, який забезпечує додатковий комфорт і підтримку під час сну. Простирадло ми підібрали з високою бічною частиною, що цілком може закрити бічну частину матрацу висотою до 25 см. За периметром простирадла простягнута еластична стрічка, яка не дасть йому зім'ятися на матраці в період сну. Доповнить комплект подушка Advice Latex Contour. Ортопедична латексна подушка, яка за рахунок спеціальної форми створює оптимальні умови для правильного положення хребців шийного відділу. І нарешті ковдра Soft Night, тканина якої оброблена екстрактом алоє віра. Алоє віра має приємний аромат, посилює регенерацію клітин шкіри, забезпечує еластичність, свіжість і дарує відчуття комфорту і розслаблюючий сон. Одним з представників сучасної класики у архітектурі є американець Алан Грінберг. Протягом усієї своєї кар'єри архітектор доводив, що класицизм доречний і в сучасному світі. Грінберг показав вражаючу багатогранність класики. Він не просто працює за канонами, але ще й створює блискучі креативні варіації на основі греко-романського та інших знайомих усім стилів. Чудовий приклад для цього – будівля для університету Райса і домівки головних зірок Голлівуду. Сірі міжкімнатні двері від компанії «Двері Білорусі» з класичним дизайном чудово доповнюють сучасний та стильний дизайн спальні. Завдяки оригінальному сірому кольору, своїй елегантності та природності, ці двері не залишаться без уваги, привносячи у простір спокійну атмосферу та особливий настрій.
При цьому дверям Вена властива строга симетрія та правильність форм, які у поєднанні з традиційним почуттям спокою і гармонії стануть ідеальним доповненням інтер'єру сучасної класики. У той же час двері мають гарні шумоізоляційні властивості завдяки щільності прилягання дверей та наявності ущільнювача. По проханню героя у нас з'явиться робоче місце, адже в період карантину всі працюють вдома. Стільчики для спальні ми підібрали у мережі меблевих супермаркетів Omni Home. Оригінальні стільці Lucia – це бездоганний дизайн, який чудово підтримує стиль сучасної класики. Стілець Lucia має міцну і стійку конструкцію, адже каркас виготовлений з металу, що дозволяє виробу витримувати значні навантаження. Містке сидіння і зручна спинка з вигоном забезпечить нашому герою максимальний комфорт. До того ж, обивка спинки і сидіння виконані з щільної тканини, яка теж міцна і практична у догляді, тож матиме тривалий термін експлуатації. Текстиль у спальні в сучасній класиці – це один з найголовніших елементів. Аби обрати вишукані та елегантні штори, ми вирушили до салону «Орхідея». Штори для спальні ми підібрали з вишуканого оксамиту, що додає кімнаті загадковості та гармонії. А його щільність допоможе ще й захиститися від сонячного випромінювання. Не забули ми й про легку фактурну тюль, яка надзвичайно легко драпірується. Колірна гамма чудово поєднується із меблевим гарнітуром. Легкі м'які тони ідеально підходять настрою нашої героїні. Залишилось розставити декор, і ремонт завершений. А наш ремонт завершено, і я запрошую нашого героя. Артур, проходьте. Доброго дня. Неочікувано. Неочікувано? Я знав, що на вас можна покластись. Ну, наскільки все. Гадали, і шафа. У вашої другої половинки багато речей? Дуже багато. Дуже багато. Вистачить? Думаю, з головою. Прекрасно взагалі. Я дуже рада. А тепер давайте подивимося ще таку невеличку зону. Угу. Теж для вашої половинки. Це наш туалетний столик в поєднанні із ліжком. І подивіться на наші шпалери. Дуже класне поєднання кольорів. Ви вгадали прям в точку. Я думаю, моя друга половинка буде дуже здивована і задоволена. Ми її здивували все ж. 100%. Я думаю, що вона до того, як подивиться наш випуск, прийде і дійсно оцінить. Супер. Це, звичайно, не старий диван, який у нас був. Тобто, вам буде вже зручно? Буде зручно. Ну, не думав, що мені фіолетовий сподобається взагалі, але він тут компонує. Скажу, що це не фіолетовий, а колір фуксії. Ага, навіть так. Так, тепер ви будете знати. Ну, так. Да. Так, зверніть увагу, що у вас тут в цьому куточку. Бачу. Супер, це те, що я, про що я мріяв. Робоче місце. Тим більше з нинішньою ситуацією мені дистанційно буде зручно працювати. Я дуже задоволений, що ви змогли тут помістити все. Ну, просто супер, в мене немає слів. Вдалося? Без сумніву вдалося. Я думаю, що всім, кому ви покажете ваш інтер'єр, всі подумають, що тут в будь-якому випадку живуть творчі, хороші, спокійні і милі люди, правда? Дякую вам за комплімент. Аліна, дякую за пророблену вами роботу. Я дуже задоволений. Бажаю вам успіхів і далі, дивувати так людей. Ну, просто дякую. А я, в свою чергу, хочу вам побажати як мінімум гарного настрою і як максимум, щоб ви отримали задоволення від проведеного часу у вашій кімнаті. Щиро вам дякую. Ось і все. Аліна знову впоралася із поставленим завданням на відмінно. І створила еталонну спальню для двох.
комфортна, практична, ергономічна. У цій кімнаті все продумано до дрібниць. Чудова атмосфера, гармонія кольорів та справжня сучасна класика. Що ще треба для затишного гніздечка молодої пари, яка прагне відпочинку та спокою після трудових буднів? Так, дивлячись на задоволені очі нашого героя, ми можемо впевнено сказати, що ми влучили в ціль і можемо спокійно вирушати на наступний об'єкт. А на сьогодні у нас все. Зустрінемося наступного разу. А наступного разу майстри ремонту попрацюють над кімнатою для справжньої принцеси. Тож не пропустіть! Спонсор передачі – Knauf.